Друзі, всім привіт! В цьому випуску ви побачите добірку озброєння, яке Україна отримала за останній місяць. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у звичайному форматі, післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції, приємного перегляду. Збройні сили України отримали 4 додаткові установки «Хаймарс» від Сполучених Штатів. Про це повідомив міністр оборони України, як він зазначив. 4 додаткові «Хаймарс» від наших американських партнерів прибули. Я дякую президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену і главі Пентагону Ллойду Остіну та всьому американському народу. Нова партія озброєння надійшла напередодні зустрічі у рамках формату «Рамштайн» щодо підтримки України, яка пройшла у середу 12 жовтня. Передачу 4 додаткових «Хаймарс» Білий Дім анонсував на початку жовтня під час оголошення нового пакету військової допомоги для України. Артилерійська ракетна система М142 «Хаймарс» несе 6 високоточних реактивних снарядів сімейства GMLRS або одну тактичну балістичну ракету малої дальності MGM-140 «Атакамс». Німеччина передала Україні 2 додаткові реактивні системи залпового вогню «Марс-2» та 4 самохідні артилерійські установки, про це повідомили на сайті уряду Німеччини. Також Україна за останній тиждень отримала 2 надводні дрони. Але жодних подробиць про тип та призначення цих безпілотних апаратів не називають. Загальна кількість переданих «Марс-2» Збройним силам України зросла до 5 пускових установок. Разом із бойовими машинами до України надійшов і боєкомплект до них у кількості 200 ракет. У цьому ж пакеті допомоги Німеччина відправила до України більше 6 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм та 186 тисяч боєприпасів до 40-мм гранатометів. Німеччина передала Україні перший комплекс протиповітряної оборони «Іріс ТСЛМ», про це повідомив міністр оборони України. Зенітно-ракетну систему Збройні сили України отримали у вівторок 11 жовтня, як зазначив міністр оборони. У України почалася нова ера протиповітряної оборони, «Іріс Т» від Німеччини вже тут. Наближаються комплекси протиповітряної оборони «НАСАМС» від Сполучених Штатів Америки. Комплекс «Іріс ТСЛМ» – найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Її ще не мають навіть німецькі збройні сили. Раніше повідомлялося, що до кінця року Україна має отримати 2 новітні зенітно-ракетні системи «Іріс Т». Загалом Німеччина планує передати 4 такі системи Збройним силам України. Система призначена для знищення крилатих та балістичних ракет, а також літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. «Іріс ТСЛМ» дозволяє вражати повітряні цілі на відстані до 40 кілометрів. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь повідомив, що Україна отримала ще 2 словацьких САУ. Таким чином, Україна вже отримала 6 з 8 САУ, які були законтрактовані в червні цього року. Інформація про передачу перших 4 гармат з'явилася в серпні. Крім того, на початку жовтня стало відомо, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку на озброєння словацьких САУ для Збройних сил України. Планується поставка 16 одиниць у 2023 році. Артустановка завдяки стволу завдовжки 52 калібри замість 45, здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до 40 кілометрів. Башта здатна розвертатися на всі 360 градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з 4 до 3. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. Італійське видання розкрило подробиці військової допомоги, яку Італія надає Україні. Йдеться про передачу українським силам 6 німецьких САУ та 2 МЛРС, а також САУ М109Л калібру 155 мм. Як зазначили у виданні, це значний внесок перш за все з технологічної точки зору, тому що було передано 2 найпотужніші та найсучасніші бойові системи з усіх. Ймовірно, йдеться про реактивні системи залпового вогню М270. Відомо, що в арсеналі італійської армії є 22 таких РСЗВ, частина з яких модернізована до рівня GMLRS. Крім того, Італія передає Україні САУ М109 у кількості від 20 до 30 одиниць. Також, за інформацією журналістів, Італія передасть Україні бронетранспортер М113.
Словенія залізницею відправила Україні раніше анонсовані танки М-55С. Кореспонденти словенського видання показали кадри з цією партією танків. Як йдеться у повідомленні, під чорним брезентом знаходиться 28 танків М-55С, які досі перебували у резерві словенської армії. Але тепер вони посилять оборону України. Це друга значна партія словенської військової підтримки Україні. У липні Словенія відправила до України 35 бойових машин піхоти М-80А. Словенія дуже добре вдосконалила свої радянські танки Т-55. Це був спільний проєкт словенської та ізраїльської компанії. Німецька компанія передала Україні першу багатофункціональну радіолокаційну станцію. Про це йдеться в офіційному звіті компанії. Загалом компанія в рекордно короткий термін має поставити свої 4 РЛС для зенітно-ракетних комплексів «Іріс» ТСЛМ. Ця РЛС є основним засобом виявлення батареї «Іріс» ТСЛМ. Німецька РЛС дозволяє виявляти, супроводжувати і класифікувати різні типи повітряних цілей, в тому числі малорозмірні, швидкісні, низьколітаючі або маневруючі криваті ракети. Станція дозволяє одночасно виявляти та супроводжувати до 1500 різних цілей на максимальній дальності 250 км, максимальна висота виявлення 30 км. Літаки винищувальної авіації можуть супроводжуватися на максимальній відстані 150 км, надзвукові ракети на відстані 60 км. РЛС оснащена системами розпізнавання свій-чужий, виявлення та придушення перешкод. Можливості Збройних сил України підсилив британський радар контрбатарейної боротьби та артилерійської розвідки. Озброєння отримала 15-та окрема бригада артилерійської розвідки. Це контрбатарейний радарний комплекс, розроблений шведською компанією спільно зі Збройними силами Норвегії та Швеції. Мобільний радар С-діапазону з пасивною фазованою антенною решіткою, призначений для виявлення польової артилерії, був розроблений як основний елемент сенсорної системи протидії батареям на рівні бригади або дивізії. Він може вираховувати місце знаходження ворожих гаубиць на відстані від 20 до 25 км. І 120-мм мінометів на відстані від 35 до 40 км. Радар може одночасно сканувати до 100 цілей за хвилину, а також відстежувати політ снарядів та обчислювати точки влучання для коригування власної артилерії. Для українських військових благодійників підготували 20 баражуючих боєприпасів «Армейд». Улітку цього року Олег Гороховський, «Монобанк» та «Юнайтед-24» зібрали 64 мільйони гривень для проєкту «Армія дронів». На ці кошти вирішили придбати 40 ударних безпілотників в «Армейд». Першу партію з 20 безпілотників українські військові вже отримали ще минулого місяця, другу відправляють зараз. Баражуючий боєприпас в «Армейд» розробки польської компанії «Electronics» вперше представили у 2014 році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Оператори позначають точку на карті, потім надають дані автопілоту для удару, і безпілотник самостійно уражає ціль. Надмалий розвідувальний БПЛА Black Hornet вже використовують українські спецпризначенці. Про це повідомляють у соцмережах. Black Hornet – це розробка норвезької компанії. Невеликий дрон гелікоптерного типу важить всього 18 грам і може працювати без підзарядки протягом 25 хвилин. Маючи діаметр основного гвинта в 120 мм, безпілотник розвиває швидкість понад 20 км на годину. Дальність його польоту приблизно 2 км. Цей БПЛА простий в експлуатації та досить міцний, його важко виявити. Комплект складається з двох дронів, зарядного пристрою та планшета управління. Міністерство оборони Норвегії називає розробку лідером світового ринку. Цей дрон вже використовують збройні сили більш ніж 30 країн. Безпілотник виконує завдання розвідки та визначає цілі. Раніше Норвегія та Велика Британія об'єднали свої зусилля для придбання норвезьких мікродронів Black Hornet для передачі їх Україні. Збройним силам України передали 3 українські безпілотні літальні апарати «Скіф». Безпілотники «Скіф» використовуватимуть для проведення розвідки. Так, ці дрони мають потужну камеру, працюють в умовах радіоелектронної боротьби та можуть залетіти на 130 км у глибокий тил. Крім цього, під час передачі 3 безпілотників армія дронів відправила Збройним силам України ще 8 БПЛА, серед яких «Скіф», «Мавік-3» та «Метріс-300». Вартість одного дрона «Скіф» – понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Нагадаємо, безпілотний літальний апарат «Скіф»
В Україні використовують для моніторингу поверхні землі та картографування в інтересах аграріїв, служби надзвичайних ситуацій, комерційних та державних компаній. Українські військові отримали на озброєння канадські штурмові гвинтівки, гвинтівка конструктивна та функціональна аналогічна американській штурмовій гвинтівці. Штурмова гвинтівка С7 являє собою модифікований варіант гвинтівки Colt M16A1E1 і виробляється за ліцензією канадською компанією. Нині ця компанія належить американській компанії Colt і називається Colt Canada. На озброєння українських військових надійшли гвинтівки FN-FAL пара гвинтівки FN-FAL випускала бельгійська фірма. FN-FAL набув широкого поширення по всьому світу. В різних країнах існує безліч різних модифікацій. Українські військові отримали ці гвинтівки у версії FN-FAL 5061, яка розроблена на основі FN-FAL 5200 для використання десантниками. FN-FAL 5061 – це модель зі складним прикладом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцності.